Якщо сказати коротко, що саме слово означає інтермодальний хаб, це є фактично система об'єднання різних систем логістики. Це є комбінація логістики, ну, тобто транспорту, залізниці, там, авіасполучень, значить, і збір товарів від різних підприємців. І надання послуги цих товарів доставляти від дверей підприємця до дверей фактично споживача цього товару. Це проєкт, де має бути в сукупності фінансування і з точки зору влади, і з точки зору бізнесу, і з точки зору міжнародних іноземних компаній. То це проект не короткий, тобто це проект, який буде реалізовуватися наступних 5 років. Але вже крок за кроком робиться для реалізації цього проекту. Тобто виділяються якісь кошти для відновлення аеропорта, виділяються кошти автодором для відновлення дороги, і повторюю, що є кошти для того, щоб запрацював індустріальний парк. Ми стаємо тоді площадкою цікавою, куди має прийти такі величезні компанії, як сьогодні, наприклад, там в Америці працюють, як Amazon чи інші компанії, які хочуть розміщати свої товари і реалізовувати їх не тільки в рамках країни, а назовні країни.